школи Рівненської тергромади продовжують готувати до навчального року. Жителі дачного масиву проти рубки дерев у лісі, де знаходиться велопарк «Ремельський». Нідерландські волонтери надіслали допомогу дітям переселенців. Це протирадіаційне укриття Рівненської гімназії номер 10. Укриття має вентиляційну систему, три виходи та зали, де зможуть розміщуватись учні. Директор гімназії Валентин Левчик розповідає, що планують завершити облаштування сховища за 2 тижні. На даний час ремонтні роботи проводяться в укритті. Фактично укриття готове на 85-90%, тобто всі стіни поштукатурені, зроблені. Залишається тільки нам зробити фактично туалет, щоб могли діти під час евакуації і під час перебування знаходитися в нормальних умовах. До завершення облаштування укриття всі учні здобуватимуть освіту дистанційно. Потім навчання розпочнеться частково для школярів початкових класів та середньої ланки. Переважно це буде початкова ланка очно, тому що більшості батьків виявили бажання. Ну а далі будемо дивитися по тому, наскільки ми можемо бачити, скільки дітей є в класах. І якщо можливо, то буде змішана форма по середній ланці. Укриття передбачене для орієнтовно 150 людей. Його ремонт фінансують з міського бюджету. Частину робіт 3 роки тому зробили за власний кошт. Тоді в одній із кімнат підвалу поклали підлогу та зробили стіни. Окрім підготовки укриття, у кожному класі є аптечка. Запас ліків для надання домедичної допомоги є також у кабінеті шкільної медсестри та адміністрації закладу. У нас є вата, у нас є стерильні марлеві пов'язочки, є джгут такий, є еластичні бінти, турнікет, лейкопластири, рукавички, хлоргексидин, перекись водню. Крім того, з 1 вересня у школах Рівненської тергромади ввели електронний журнал та щоденник. Для цього управління освіти запропонувало школам кілька онлайн-ресурсів. У 10-й гімназії обрали платформу «Нові знання». У онлайн-режимі вчителі заповнюватимуть журнали та щоденники учнів, доступ до яких вже мають батьки та їх діти. Останні зможуть переглядати власні оцінки, спілкуватися у чаті та читати відгуки вчителів. Начальник міського управління освіти Богдан Турович пояснює, що школярі зможуть повернутися до очного навчання після згоди батьків та не раніше, ніж у їхньому навчальному закладі завершать ремонт укриття. Нині сховищ немає у 3 ліцеях міста. Немає укриттів, сховищ, навіть найпростіших укриттів по 3 закладах. Це школа, ліцей за числом 1, і ліцей «Елітар», і ліцей «Лідер». Було прийнято рішення для вихованців і учасників освітнього процесу «Лідера» і «Елітара» використовувати приміщення укриття, яке знаходиться поряд з садочку 47, де тривають ремонтні роботи. Богдан Турович розповідає, що цьогоріч у Рівненській тергромаді майже 32,5 тисячі школярів. Серед них майже 500 дітей-переселенців. Надія Кривко, Микола Мельничук. Новини на Суспільному. Філософія змін «Освітній фронт», який утвердив нас у своїх намірах почати освітній процес з використанням різноманітних форм, в тому числі технології дистанційного навчання, очної форми, змішаної і ще інших варіантів, які тільки можливі. Ми маємо бажання батьків, учителів, які підтверджені написаними заявами. Ми маємо безпечне середовище з результатами обстеження 1163 установ з наявністю там сховища. І, власне, маємо розуміння, яким процес буде у кожній індивідуальній школі. Бо власник і засновник має приймати рішення щодо форми навчання. 29 серпня Рада оборони Рівненської області прийняла рішення про те, що в 40-кілометровій зоні до кордону з Республікою Білорусь навчання в дошкільних навчальних закладах та в школах буде тільки в онлайн-форматі. Після того почали надходити прохання від територіальних громад та педагогічних колективів про те, щоб деякі школи, які готові до навчання в офлайн-форматі,
відкрити з 1 вересня. Після надходження листів від шкіл та територіальних громад до обласної військової адміністрації і з погодженням з військовим командуванням ОУ Волинь, ми будемо мати можливість відкрити деякі школи в офлайн-форматі в цій зоні, при умові, що вони повністю відповідають безпековим характеристикам укриттів в школах. Служба безпеки України викрила корупційну схему у Державній службі з надзвичайних ситуацій в 11 областях, серед яких і Рівненська. Як повідомив речник СБУ Артем Дегтяренко, працівники ДСНС отримували хабарі від підприємців за прискорене погодження дозвільної документації, необхідної для ведення підприємницької діяльності. Зокрема, це погодження планів ліквідації можливих аварій у торгових центрах, на АЗС та інших об'єктах. За отриманий хабар у момент надзвичайної ситуації рятувальники не проводили там перевірку пожежної безпеки, в тому числі і під час ліквідації наслідків російських обстрілів. За це вони отримували щомісяця понад 10 мільйонів гривень. По всій Україні викрито десятки посадовців, шістьом з яких повідомили про підозру, щодо інших учасників досудове розслідування триває. Учасниками злочинної схеми є посадовці ДСНС України та керівники її регіональних підрозділів, серед яких управління в Дніпропетровській, Харківській, Житомирській, Кіровоградській, Рівненській, Львівській, Чернігівській, Волинській, Чернівецькій, Хмельницькій та Запорізькій областях, а також посадовці інших держустанов, які залучили до участі приватних осіб. Так, оце наш велопарк. Кілька днів назад ми помітили, що всі дерева, особливо дуби, живі дуби, вони помічені на вирубку. Оце початок вирубки, і отут поряд відразу велодоріжка. Вікторія Білоброва показує мітки на деревах у лісі, де знаходиться велопарк Ремельський. Жінка проживає поруч у дачному масиві поблизу села Новоукраїнка. Пані Вікторія каже, що її непокоїть запланована вирубка дерев на двох ділянках лісу. За її словами, зрізання дерев ставить під загрозу існування велопарку, який внесено до обласного реєстру туристичних маршрутів. Вирубки дуже великі, вони знаходяться біля самих веломаршрутів, і знаючи це вже як відбувається, приїжджають великі машини, руйнують всі доріжки, всі веломаршрути, вирубують абсолютно весь ліс, який помічений, і ми залишаємося без велопарка. Чому лісівники вирубують здоровий ліс, а натомість не зрізають старі або поневічені негодою дерева? Таке питання задає голова дачного масиву «Західний» Микола Гапончук. За його словами, у районі велопарку кілька десятків таких дерев. Це ж несе небезпеку так і для пішоходів, для велосипедистів. Це лице не тільки нашої Рівненщини, але й держави, тому що проходить дорога державного значення Городище Рівне Староконстантинів. От, і навіть і перед війною то іноземні туристи багато заїжджали. Чогось виходить так, що пошкоджені дерева залишаються, а хороші вирубуються. Тому що ми вболіваємо, хочемо, щоб нам пояснили. Є в нас квартал 46-й, це там, де по даному питанню вона є назначена, розумієте. Це не те, що ми придумали самі і взяли собі там, відбили ділянку. Головний лісничий Костопільського лісгоспу, на території якого знаходиться Ремельський велопарк, показує план вирубок лісу на 2020-2029 роки. Його розробило і затвердило державне об'єднання «Укрдержліспроєкт». Лісничий каже, що наступного року там планують вирубати дві ділянки, кожна площею до гектара. Там намічені дві ділянки, одна ділянка йде по грабу, одна йде по вільсі. При місці може бути там в грабові і дуби попадатися, і сосна. Після того, як зріжеться ця ділянка, вона буде заліснена. Ця ділянка буде різатися по-любому. Вона є намічена. Це не ми її намічаємо. У нас є таксатори, люди спеціальні, які навчалися по даному фаху. Вони нам їх намітили, і ми мусимо її впродовж 10 років маємо її зрізати. Заліснити зрубані ділянки мають впродовж року. Щодо чистки лісу від повалених дерев, то, за словами Олександра Рослюка, можливе затримка пов'язана з реформою лісової галузі. Так, як ми прийняли у січні місяці цей лісгосп, бивший рівненський, ну, на площі 25 тисяч гектарів провести за півроку очистку лісу, це ж нереально, ви самі розумієте. Якщо ж у процесі вирубки лісу веломаршрути пошкодять, то лісівники пообіцяли їх відновити.
Руслан Савуляк, Микола Мельничук, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному. Триває будівництво дороги, яка з'єднає вулиці Вишиванка, колишня Орлова та Київську. Термін виконання робіт – до 10 жовтня, однак впоратись планують раніше, розповів Суспільному представник будівельної фірми, яка робить дорогу, Микола Климук. За його словами, асфальтна проїздна частина на даній ділянці буде 7 метрів, її протяжність – 205 метрів. Також передбачена зелена зона, пішохідні тротуари та парковка. Планується, що по завершенню всіх робіт на вулицю Вишиванка завертатимуть з будь-якої сторони, а от виїзд на Київську буде обмежений. На вулицю Київську буде виїжджати тільки як їхати в район 12-ї школи, тобто виїзд тільки праворуч. Відбувається реконструкція вулиці Буковинської, це від вулиці Орлова до вулиці Київської. Це буде повністю заміна верхньої подушки, нижньої подушки, тобто це буде повністю реконструкція, з нуля будемо робити. Дана вулиця мала вже розроблене ПКД. І оскільки в нас в цьому році в зв'язку з військовим станом по 590 постанові заборонені капітальні видатки, місто як такове не мало можливості виконати дані роботи. Але звернулися особи до міського голови в межах своїх можливостей, вони готові виконати дане будівництво. Що вони роблять? Вони це роблять власним коштом. До офісу волонтерського штабу «Мама плюс дитина» під'їхало два автомобілі-пікапи. Кузови обох наповнені гуманітарною допомогою з Європи. Багато з моїх друзів в силу цих обставин з війною опинилися за кордоном. Моя колега зараз в Голландії. І вона дізналася, що в Рівному існує цей центр «Мама плюс дитина». І вона підняла клич серед голландців. І вони зібралися, відгукнулися, зібрали купу коробок. І от хлопці, які їхали з Англії, везли машини, теж відгукнулися і привезли нам Рівне цю допомогу. Це допомога, в першу чергу, адресована маленьким дітям, переселенців. Тобто саме необхідне – це памперси, дитяче харчування, іграшки. Гуманітарну допомогу дітям внутрішніх переселенців у Рівне доставили волонтери громадської організації «Метаморфоза». Її зібрали у Нідерландах. Самі ж пікапи, які вони пригнали з Великобританії, відвезуть воїнам на передову. По Європі дуже багато людей, які хочуть допомогти Україні, але не вистачає логістики. І ми всяким чином стараємося цьому допомогти, щоб просто не прогнати пусті машини, а перевести з точки А в точку Б максимум вантажу. Дякуємо військовим, вони нам дуже допомогли, щоб нас випустили за кордон, тому що, як ви знаєте, чоловіків на даний момент нашого віку не випускають за кордон. Пікапи, які привезли гуманітарну допомогу у рівненський центр «Мама плюс дитина», вирізняє те, що вони повністю описані англійськими словами переважно лайливого змісту. Виявляється, жоден напис не є випадковим. Ці пікапи були неодноразово на ярмарках в Англії. І наші помічники, скажімо так, волонтери з Англії, вони організовували такі акцію. Якщо ти хочеш щось написати або якусь лайку, або що щось погане в сторону рашистів, то, будь ласка, пиши, але донать. За кожен надпис там мінімально там, 1 фунт або 1 євро, або ну, скільки змозі. От. І діти розписували, і дорослі розписували ці автомобілі. Було зібрано біля 1000 тільки просто от з таким цікавим методом. Максим Коломис, Микола Мельничук. Новини на Суспільному. Так відбуваються вступні іспити до Одеського військово-морського ліцею під номером 15, здає фізпідготовку Владислав Парфенюк із Рівненщини. Розповідає, хотів стати моряком ще з 5 класу, коли слухав розповіді від дядька військового моряка. Мені подобається саме море, подобається і професія в цілому. Для себе я вирішив, хочу стати офіцером саме на флоті. Бути військовим. Вступити до флотського ліцею приїхали 15-річні абітурієнти з 18 регіонів, зокрема це сироти та діти, позбавлені піклування. Діти, які проживали на теперішніх тимчасово окупованих територіях, але навіть це їх не спинило для того, щоб зробити свій такий життєвий дорослий вибір. Ця компанія вступна відзначається високим патріотизмом і мотивацією. Діти під час уже повномасштабної агресії Російської Федерації не побоялися пов'язати свою долю із захистом держави. Уже за це варто вклонитися як дітям, так і батькам, що вони
виявили бажання в майбутньому стати захисниками держави. Складали українську мову, математику, англійську мову. Займався 5 років тайським боксом. Вирішив поступати до військово-морського ліцею. Само собою так склалося, захотілося дуже піти саме у спеціальні служби оборони. Я вирішила вступати до військово-морського ліцею, тому що я вважаю, що тут більше гарантій отримати світу майбутнє. Я завжди мрію бути військовою, бо хочу захищати свою батьківщину. Через загрозу ракетних ударів 1 вересня першокурсники проходитимуть підготовку в тимчасовому місці дислокації. Катерина Сірук, новини на Суспільному.